Ти думаєш, що у тебе одного проблема? Не будь егоїстом, друже. Всі люди, які тебе оточують, твої друзі, родичі, та навіть ті люди, які йдуть, дивляться тобі в обличчя, чи дивляться на твій одяг, які йдуть поруч з тобою, які йдуть з тобою в транспорті, які з тобою харчуються в закладах. В них є концентрація на негатив. Їхні об'єми негативу, які вони хочуть злити тобі. Тобто це вже війшло в звичку. І бути одним негативщиком, думати, що у тебе в одного тільки проблеми, це егоїстично. Звісно, це все трошки прижимає в такий об'єм усмішки, але це є реальність. Більшості людей постійно в голові тільки проблеми. Постійно на них вони концентрують свою увагу. А як тоді можна концентруватись на позитив? Нещодавно я уточнив інформацію і був здивований, що в нормальному, в даному випадку, симбіозі, якщо так сказати грубо, людини повинно бути 70% позитивних думок і 30% негативних. І саме в цьому діапазоні буде формуватися та щирість, та турбота, коли ми будемо один з одним усміхатися, як мінімум, коли ми будемо дарувати радість один одному. От тоді буде це. А зараз можна поспостерігати картину зовсім протилежну. Тоді адекватність, сприйняття світу позитивно, воно відключається. Перевір, будь ласка, який у тебе відсоток концентрації на позитив? Подивись на те, чи ти вартий, наприклад, того позитиву чи негативу, який в тебе є. Якщо ти маєш більше позитиву, подякуй собі, подякуй Вселенній, подякуй тому, що тебе оточує. Тому що це заслуга твоя. Ти на це концентруєшся. Якщо тебе ж оточує постійно негатив, подякуй собі. Так, саме собі, тому що ти на цьому концентруєшся. Якщо ти витягнеш просто це, витягнеш це зсередини і почнеш концентруватись на позитивну сторону, що тоді відбудеться? Почнуться трансформації, ти побачиш багато можливостей, ти побачиш імпульси. Так. І ти ще досі думаєш, як вирішити якусь проблему? Ти її вирішиш, владнаєш, якщо тільки сконцентруєшся з позитивної сторони. Ти можеш зараз сперечатися, тобі може щось не подобатися. Але подумай, чи в цей момент, коли тобі це не подобається, ти відключив режим критика, якому багато ще не подобається в житті. Тому що твій позитив будує тебе. Ти сильний і будь тою особистістю, якою ти хочеш бути. От саме бути сильним – це і є бути позитивним. Дій, люби, радій.